У радянсько-афганській війні взяли участь понад 160 тисяч українців. З них 2378 загинули, а 60 вважаються безвісти зниклими. Більше 8 тисяч українських вояків отримали поранення і майже 5 тисяч повернулись додому інвалідами. Загиблих у нас в полку було кожен десятий, а поранений був кожен четвертий. Тому донині я ще згадую ці знівечені молоді тіла, які ще хлопці мали б жити, мали б мати дітей, і цього вже ніколи не буде. Мені прийшлося солдатом служити на афганській війні. Після цієї війни я поступив у військове училище і ще пройшов, скажімо так, ще дві війни, крім афганської. Пройшов Карабах і пройшов Придністровський конфлікт. Я вам скажу, що люба війна – то є така мерзопакосна, мерзопаскудна справа. От. І люба війна – то є нісенітниця, яка затівається політиками, а, скажімо так, закривається солдатськими і офіцерськими тілами. Наші хлопці, ті, які були в вогняних точках, безпосередньо знають, що коли ти сам за себе не скажеш слово, коли не пом'янешся, значить, так воно і буде, дивлячись на те, що керівництво держави не завжди згадує такі пільгові категорії населення. Напевно, вони дбають більше за свої пільги, чим за пільги тих бідних людей, які на сьогоднішній день десь перебувають за межею бідності. 2200 мешканців Тернопільщини, з них 800 тернополян взяли участь у бойових діях в Афганістані. Багато тернополян пройшло вогненими шляхами афганської війни. На жаль, 48 наших земляків не повернулося з цієї кровавої війни. Двоє пропало безвісти. Напередодні 24-ї річниці виведення військ з Афганістану у міській раді Тернополя зібрались учасники бойових дій, члени їх сімей та миротворці, аби згадати минуле та обговорити проблеми, яких зізнавались і зараз не бракує. Усі отримали грошові премії. Лицова міська рада виділила певну суму коштів для того, щоб вручити людям грошові премії, сказати, крім того, поспілкуватися з ними, виразити їм слова подяки, десь почути ті питання, які сьогодні є в них, для того, щоб на своєму рівні, на рівні міста, забезпечити надання їм певної допомоги, оскільки вони сьогодні дуже сильно потребують надання соціальних пільг і гарантій, які десь чомусь з кожним роком все більше і більше від них віддаляються з сторони центральної влади, і держава з кожним роком десь, напевно, все менше і менше уваги звертає на цих людей. Мітинг реквієм з нагоди 24-ї річниці виведення військ з Республіки Афганістан відбудеться у Тернополі біля пам'ятника полеглим воїнам-афганцям в парку Національного відродження у п'ятницю, 15 лютого, о 13-й годині.